5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Свідомим мешканцям і відважним захисникам півдня України. В південній операційній зоні противник продовжує ведення бойових дій на рубежах оборони, на які був відтиснутий впевненими діями наших підрозділів. Нових ударних угруповань не зафіксовано, але наявними силами з напрямку Високопілля рашисти двічі спробували відновити втрачене положення в районі Потьомкіного. Успіху не мали, втративши 2 танки, 4 броньованих машини та помноживши 19 на 200, ворог відступив. Після ракетного удару ранка по передмістю Миколаєва з важкої ствольної артилерії та ракетного комплексу «Точка-У» з напрямку окупованої території Херсонщини встановлено, що втрат та постраждалих нема, але виробничій інфраструктури завдано суттєві шкоди. В Бориславському районі Херсонщини ворог здійснив раптовий авіаційний наліт гелікоптерами, випустивши 6 некерованих ракет. Попередньо суттєвих руйнувань та постраждалих немає. Ввечері із застосуванням ворожої стратегічної авіації з напрямку окупованої Херсонщини було атаковано Криворізький район. 2 ракети збито силами протиповітряної оборони. 1 влучила в сільськогосподарські угіддя на околиці Нововоронцовки. Пошкоджено сільськогосподарську техніку, критичних руйнувань та людських втрат попередньо немає. На Миколаївщині ворог продовжує проведення повітряної розвідки, а наші підрозділи продовжують збивати безпілотний «Орлан-10». Ще 1 пташка-розвідниця заземлена безповоротно. Нашими штурмовиками нанесено авіаційний удар по скупченню противника в районі Снігурівки, а гелікоптерами в районі Олександрівки. В підсумку підтвердження втрати противника за добу складають 46 рашистів, крупнокалиберна 152-мм гармата «Гіацинт», 2 танки Т-72, та 7 одиниць іншої броньованої техніки. На Одещині продовжується розгін фейкових повідомлень про скупчення військової техніки в районі славнозвісної Чумки. Не отримавши жаданого від фейкової халери, Міноборони Росії марно намагається залякати одеситів чумою. Корабельне угрупування ворожого флоту під впливом тривалого шторму схудло до 2 ракетних та 1 великого десантного корабля. Інші укрилися в пунктах базування. Тим не менш, загроза ракетних ударів лишається і з моря, і з неба, і з суходолу. Шторм ще не вщух, тож мандруючі міни можуть траплятися в будь-яких районах моря і виштовхуватися до узбережжя. Враховуючи актуальні загрози, не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтесь алгоритмів дій під час повітряних тривог, не відвідуйте закриті території, не довіряйте фейковим повідомленням, будьте пильними, свідомими і виваженими, не піддавайтеся паніці, довіряйте силам оборони. Тримаємо стрій. Все буде Україна.